Хто любить мити духовку? Уявіть собі стінки, до яких прилип пригорівший жир, забруднення чи інші залишки їжі. Приємного у цьому мало, погодьтеся. Тому навряд чи можна знайти людину, яка полюбляє у вільний час помити свою духову шафу. Проте це потрібно робити. Хочемо ми цього чи не хочемо. Зараз в інтернеті можна знайти масу лайфхаків про те, як це робити. Є відео, яке показує чудотворну роботу лимона з водою, яка нібито відмиває будь-який бруд, достатньо лише на півгодини увімкнути духовку з мискою, в якій у воді лежить половинка лимона. І пара розмочить усі забруднення. Якщо ви вірите в подібні чудеса, можете пролистувати, це відео точно не для вас. Але якщо ви шукаєте варіант духової шафи, яку значно легше мити, продовжуйте дивитися. Це відео про піроліз. Про піролітичне очищення духової шафи. Чули таке слово, як піроліз? Ймовірно, чули. Якщо ви обираєте духову шафу, то, напевно, вам колись пропонували прилад з самоочищенням або піролізом. Дуже часто я чую фразу про те, що піроліз – це ледь не панацея, і що, увімкнувши піролітичне очищення, духовку можна не мити. Так це чи не так? Зараз я покажу. Я візьму 3 різні духовки, в яких готувалося м'ясо, чи були вимазані навмисно залишками їжі, продуктів чи бризками олії. Ось подивіться, це все пригорівший жир, який досить складно відмити. Так, можна використати побутову хімію. Зараз є багато засобів, які чудово відмивають духові шафи. Тільки що робити ось такими важкодоступними місцями? Губкою туди дістатись важко. Не те, щоб неможливо, просто важко. Звісно, можна нанести засіб, почекати, взяти якісь спеціальні рукавиці, щітки. Все це дійсно можна зробити. Якщо ваша духова шафа не має піролітичного очищення, то, ймовірно, ви цим і займаєтесь. Але якщо обрати духову шафу з піролітичним очищенням, то процес піролізу значно спрощує миття і догляд за духовою шафою. Піроліз не позбавляє необхідності мити духовку, проте значно полегшує цей процес. Моє ім'я Роман Михайлецький, ви на моєму каналі про побутову техніку. Вітаю! У цьому відео я покажу вам, як працює піроліз. І чи дійсно після процесу піролітичного очищення не потрібно мити духовку, а достатньо просто змести попіл щіткою чи ганчіркою, як це обіцяє реклама. Також я розкажу, що таке піроліз, як він працює, чи дійсно це найкраща система очищення, яка існує на сьогоднішній день. Для зручності це відео поділено на розділи, тому якщо певний момент вам більш цікавий, можете спокійно скористатися навігацією, також в описі до відео є тайм-код. Якщо відео є корисним для вас, буду дуже вдячний за зворотний зв'язок у вигляді лайку, приємного коментаря та підписки на канал. Ось духовка, в якій я кілька разів смажив м'ясо. Я особисто полюбляю смажити м'ясо відкритим способом, тобто на решітці. Є люди, які роблять це в різноманітних рукавах чи в закритих ємкостях. Мені насправді більше до вподоби смажити м'ясо прямо на решітці. Так воно гарно і рівномірно опікається зі всіх боків. Як результат, внутрішня поверхня духової шафи забруднюється. Це можуть бути бризки, також вона забруднюється залишками жиру, соків, які виникають в процесі приготування. Якщо такі забруднення відразу не помити, вони висихають, прилипають і під час подальших приготувань просто пригоряють. І відмити їх досить складно. Я, наприклад, не знаю людей, які витягують страву в духовки і замість того, щоб частувати гостей чи своїх рідних, починають її мити. Такі типу, почекайте, зараз вистигне духовка, я нанесу хімію, почекаю годинку, помию і тоді сядемо їсти. Переважно страва дістається, духовка вистигає. Ми забуваємо про те, що її необхідно помити і згадуємо лише через деякий час. Тому процес миття не є легким і простим. Тому виробники духових шаф придумали такий процес, який називається піроліз. Далі у відео, що таке піроліз, як він працює, скільки часу триває самоочищення і чи це безпечно. Також відповім, чому духовки з піролітичним очищенням значно дорожчі. І розкажу про те, як правильно і безпечно, і головне якісно проводити піролітичну очистку. Піроліз – це процес вигоряння залишків їжі, бризок жиру та інших забруднень, які опинилися на стінках духової шафи. Це відбувається за рахунок дуже високої температури. Орієнтовно це 450-500 градусів по Цельсію. Чому така розбіжність? Колись раніше усі духові шафи з піролізом мали температуру як мінімум 500 градусів. Проте з часом Європейська комісія обмежила цю температуру
з міркувань економії електроенергії. Тому багато виробників, особливо якщо це європейські виробники, знизили температуру піролітичного очищення до 450 градусів орієнтовно. Більше того, цю інформацію дуже часто не вказують в інструкціях користувача чи технічній документації. Я думаю, що це робиться з метою уникнення різноманітних дискусій і маніпуляцій. Є піроліз, він працює. Яка там температура 438 чи 463, я думаю, особливого значення немає. Якщо виробник декларує про те, що духовка має піролітичне очищення, це повинно означати, що в лабораторних умовах це було перевірено, протестовано і підтверджено, що при даній температурі забруднення згорять. Піро з грецької означає вогонь, проте боятися про те, що в духовці буде щось палати, не потрібно. Твердження про те, що духовка спалить забруднення, які відклались на стінках, не те, щоб не відповідає дійсності, але трошки перебільшене. Так, забруднення дійсно згорять. Але вони швидше стліють, ніж згорять. Переважно від високої температури добре згоряють жири. Органіка також непогано горить. Проте слід розуміти, що в соках, в різноманітних соусах чи в інших рідинах може міститись, наприклад, звичайна харчова сіль. Харчова сіль від температури не згорає. Вона залишиться у вигляді кристаликів на поверхні. Жири аналогічно не повністю згоряють. Дуже рідко ви зустрінете явище, що на поверхні буде сіренький попіл, який потрібно легенько здмухнути. І все здується, і все буде чудово. Насправді це трохи перебільшення і такий трюк маркетологів. В більшості випадків після процесу піролізу забруднення будуть на поверхні приблизно як на дні вашої сковорідки. Там теж висока температура, там теж, по суті, відкритий вогонь, якщо ви користуєтесь, наприклад, газовою плитою. Але тим не менше нічого там не згорає до стану сірого попелу і так, щоб мити потім сковорідку не потрібно було. Так, ви скажете, що це залежить від часу. Процес піролізу в залежності від моделі може відрізнятись. Найбільш розповсюджений проміжок часу – це 2 години. 2 години духова шафа буде випалювати забруднення при високій температурі. Деякі духові шафи мають можливість зменшити цей час. Якщо ви бачите, що забруднення не суттєві, можете в цілях економії електроенергії зменшити тривалість піролізу. Це може бути година 30 чи година 45. Я не хочу називати якісь жорсткі часові рамки, оскільки виробників багато, моделей багато, всього фізично знати я не можу. Просто пам'ятайте, що орієнтовно триває до 2 годин процес очищення. Деякі моделі можуть мати процес екопіролізу. Це піроліз зі зменшеним часом, наприклад, 1,5 години. Нерідко я бачу питання користувачів, які хвилюються про безпеку. Все-таки 500 градусів – це дуже висока температура. Навіть 450 – це надзвичайно висока температура. І якщо в будинку є старші люди або діти, то люди хвилюються, щоб вони випадково не відкрили духову шафу і не отримали опіки. Одразу хочу заспокоїти, це виключено. Оскільки будь-яка духова шафа з піролізом має механічний замок, який блокує дверцята. Ви не зможете відкрити двері духовки ані під час піролізу, ані протягом певного часу після його завершення. Дверцята розблокуються тільки тоді, коли температура всередині буде безпечною. Для різних виробників це різні значення. Для когось це може бути 200 градусів, а для когось 80. Тому до якої конкретної температури повинна вистигнути ваша духовка, щоб дверцята знову розблокувались, сказати важко. Про що потрібно пам'ятати? Перше. Духова шафа має мінімум 3, а інколи і 4 скла. Це робиться для того, щоб зовнішнє скло дверцят не нагрівалося. Максимальна температура зовнішнього скла під час процесу піролізу рідко перевищує 40-45 градусів. При такій температурі до дверцят можна спокійно торкнутися рукою і не отримати опіків. Ось показую. Духова шафа, в якій більше години всередині температура 450 градусів. Не обпікає мою руку. Я тримаю руку спокійно на склі і жодного дискомфорту не відчуваю. В даному випадку духова шафа має 3 скла і потужну вентиляцію, яка продуває простір всередині між стеклами, що не дає їм нагрітися до високої температури. Якщо духова шафа має 4 скла плюс обдув, відповідно температура зовнішнього скла буде ще нижчою, ймовірно на рівні 40 градусів. Тому навіть якщо ви торкнулись рукою дверцят під час піролізу, це абсолютно безпечно. В більшості випадків це навіть не спричинить вам якихось незручностей, оскільки дверцята будуть відносно холодні. Окей, не холодні, теплі. Друге. Дверцята під час піролізу будуть заблоковані. Відкрити їх буде неможливо.
Є механічні замки, і ці замки автоматично спрацьовують до початку піролізу, а також відкриваються тільки тоді, коли температура стане безпечною. Згідно європейських стандартів, ця система повинна бути автономною і продубльованою. Це означає, що якщо навіть замок вийде з ладу, то електронна система побудована таким чином, що вона не дозволить увімкнути піроліз. Програму піролізу запустити буде неможливо, духовка видасть помилку і піроліз не включиться. Тому боятись цього не потрібно. Чому духові шафи з піролізом значно дорожчі? Дійсно, якщо порівняти дві моделі, які ідентичні з точки зору конструкції, дизайну чи певних базових функцій, модель з піролізом завжди буде дорожча. Пов'язано це з тим, що для виготовлення духової шафи потрібні дорожчі матеріали і компоненти, які мають більшу стійкість до високих температур. Починаючи від емалі, якою покривають стінки духової шафи, вентилятор, який знаходиться на задній стінці, мотори, стекла, ущільнювачі дверцят, система охолодження, електронні компоненти. Тобто все, з чого складається духова шафа, повинно бути значно стійкішим до високих температур. Ось подивіться, в звичайній духовій шафі ущільнювач виготовлений з гуми. В піролітичній він повинен бути зі спеціального матеріалу, який витримує дуже високі температури і при цьому не випускає гаряче повітря за межі камери. Сукупність усіх компонентів, які є більш витривалими до високих температур і, відповідно, більш дорожчими, і дає ось цю різницю в ціні. Як правильно проводити піроліз? Різні виробники по-різному рекомендують проводити очищення духової шафи. Є виробники, які говорять про те, що з неї обов'язково слід витягнути всі решітки, дека, направляючі, тобто будь-які аксесуари, які знаходяться всередині. Чистити можна тільки камеру. Є виробники, які дозволяють залишити під час процесу піролізу дека і решітки. Але теж слід розуміти, що якщо виробник дозволяє піролітичним методом очищувати дека, то ці дека будуть значно дорожчі. Як правило, виробники преміум класу можуть дозволяти вам очищати дека і решітки під час піролізу. Я останнім часом оглядав асортимент сучасних духових шаф і можу сказати, що більшість з них все-таки рекомендують витягнути решітки напрямні, а також дека з духової шафи і проводити піроліз тільки стінок духової шафи. Ну що, переходимо до безпосереднього тестування. Духовка номер 1. Я запускаю піроліз. Духовка номер 2. І духовка номер 3. В усіх трьох тривалість встановлена на 2 години. Подивимося через 2 години, що зможе вигоріти в процесі піролізу, а що ні. Подивіться, наскільки гарячі, розпечені нагрівальні елементи всередині духовки. Фактично вони аж червоні. Це один елемент, який видимий. А ще ж є елементи, які невидимі. І у вас під нижньою частиною духової шафи знаходиться також нагрівальний елемент, але його не видно. Він також розпікається до фактично височенної температури. Це потрібно для того, щоб температура всередині духової шафи була в межах 450 градусів. Ось бачите, двері блокуються, я не можу їх відкрити. І навіть після завершення програми, все рівно певний час, двері будуть заблоковані. Ну що, пройшло 2 години, відкриваю першу духовку і бачите, ось забруднення, вони підгоріли. Вони стали чорні, обвуглились, в деяких місцях дещо вздулися. Зараз ганчіркою спробую це змити. Дивіться. Друга духовка трошки дорожча по ціні. Відповідно, багато хто може подумати, що піроліз в цій духовці повинен працювати краще. Ось тут на задній стінці були такі жирні потьоки, вони таке враження, що випарувались, навіть сліда від них не залишилось. На боковій стінці є такі сірі краплинки, це як бризки жиру, які вигоріли, перетворилися на сірий попіл. На дні мінімальні сліди забруднення, дещо треба, звичайно, дотерти руками. Ну от в загальному камера після піролізу ось так виглядає, камера духової шафи. Так, на задній стінці є такий невеличкий нюанс, не побачив, але тим не менше це все дотирається, це все домивається. Як я вже говорив, що піроліз не позбавляє необхідності чистити духовку. Тому ось на бокових стінках є залишки, їх теж треба буде вручну прибрати.
Такі абсолютно, як на мене, мінімальні залишки. В принципі, духовка чиста. Ну і третя найбільш дорожча духовка з сенсорним екраном і з потужною електронікою. Тут забруднення виглядає як така чорна пляма, яку на перший погляд неможливо відмити, але взявши в руки суху ганчірку, без води, без нічого, вона почала відтиратися. Я думаю, що тут результат неочікуваний, і він пов'язаний з тим, що цю духовку я на дно просто вилив олію, звичайно оливкову олію. Ця олія спочатку закипіла, потім випарувалась і вже фактично їй не вистачило банально часу для того, щоб вигоріти, як в попередніх духовках. Тому якщо б були в рівних умовах, то я думаю, результат був би аналогічний. Також є, от як бачите, на задній стінці такі невеличкі сліди забруднень, так само їх вручну треба буде дотерти. Як я вже казав, ідеального чищення ніхто не обіцяв. Ну що, які висновки можна зробити? Ну, як на мене, найголовнішим висновком є твердження, яке я вже, до речі, озвучував на початку відео, про те, що піроліз не позбавляє необхідності мити духовку. Він тільки полегшує цей процес. Не всі забруднення вигоряють під час піролізу. Фруктові соки, цукор, глюкоза та інші подібні речовини, як правило, не згоряють. Вони залишаються, тому для того, щоб їх відмити, необхідно буде використати побутову хімію. Проте бризки жиру, залишки м'ясних чи рибних продуктів таки згорять, їх потрібно буде просто стерти. Також згорить і олія. Напишіть в коментарях, чи є у вашій духовці піроліз. І якщо є, як він працює. Чи задоволені ви тим, як виробник організував сам процес самоочищення духової шафи. Напишіть, чи задоволені ви в цілому піролітичною очисткою. Ну що, я показав вам, як працює піроліз, розповів про те, що це таке, які в нього переваги і недоліки. Ви змогли переконатися на власні очі, наскільки добре чи погано піроліз очищає духову шафу. Тому, якщо ви додивилися це відео до кінця, думаю, воно заслуговує на лайк і приємний коментар. Також не забудьте підписатись на канал для того, щоб не пропустити чергове корисне відео. З вами був Роман Михалецький. Тихого і спокійного вам дня. До нових зустрічей на каналі.